ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не згине. От де, люди, наша слава! Слава Україні! Аби відзначити 209-ту річницю від дня народження Кобзаря, тернополяни зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Вони читали вірші поета, долучився нацгвардієць Іван Перетядько. Поезія Тараса Григоровича Шевченка, вона осідає в душі, як то кажуть, достатньо глибоко і запам'ятовується від того легко. Його творчість стала невід'ємною частиною України. Неможливо уявити Шевченка без України і Україну без Шевченка. Представники місцевої влади поклали квіти до пам'ятника Кобзарю, священики відправили молебень. Подай, Господи, рабу твоєму Тарасу і сотвори йому вічною пам'ять. Він більше 100 літ назад засіяв добрі зерна любові, які по сьогодні є прикладом для наших воїнів на передових. Не дай нам, Боже, втратити країну. Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була. Разом із сином прийшла вшанувати Тараса Шевченка тернополянка Лілія Мандій. Символ, пророк, дійсно людина дуже велика, яка передбачила і настільки всього в житті віддала для України. І особливо в ці часи потрібно вшановувати таких людей, і нам, напевно, що зараз дуже потрібні якісь такі люди, які ведуть народ. І якраз вчили вірші на сьогодні. Чималий у яру ставок, зелений на горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і дом геть собі село над водою простяглось. На вшанування прийшла і переселенка з Херсонщини Оксана Двігуліна. З окупованого міста Генічеськ в Тернопіль вона переїхала півроку тому. Для мене дуже зараз важливе це свято, тому що я півроку була в окупації. І тому після таких, що відбувається зараз в країні, я почала наново читати нашу історію, наново вчити її, можна так сказати, тому що побачила своїми очами, що таке Москва. Тому я зразу, як приїхала до Тернополя, пішла до бібліотеки і почала читати і вчити навіть українську мову. Не знаю, наскільки це добре в мене виходить, але я намагаюся. Богдана Савицька, Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль.